Упродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил була напруженою, проте цілком контрольованою об'єднаними силами. Російські окупанти 18 разів відкривали вогонь по позиціях наших військових. При цьому ворог 13 разів застосовував озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Унаслідок бойових дій один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, троє зазнали легких поранень та один отримав поранення середньої важкості.